Поліцейські підрозділи спільними зусиллями вдосконалювали алгоритм дій при затриманні хуліганських груп. До даного навчання також долучились військовослужбовці, обласна футбольна команда та представники стадіону «Буковина». Під час навчання між собою взаємодіяли понад 100 правоохоронців. Основне завдання полягало у тому, щоб заспокоїти та ізолювати хуліганів від інших громадян. Взяли участь як підрозділи головного управління національної поліції, управління поліції охорони, управління патрульної поліції, національна гвардія, також адміністрація спортивної споруди та футбольного клубу. Навчання було проведено в умовах, наближених до реальних. У випадках протиправної та агресивної поведінки вболівальників поліцейські демонстрували свої вміння та навички володіння практичними прийомами. У надзвичайних ситуаціях правоохоронці застосовували спецзасоби та надавали один одному відповідну взаємодопомогу. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Студентка Вікторія вже рік як підпрацьовує. Адже платна форма навчання та орендоване житло потребує чималих затрат. Наразі дівчина має мінімальну зарплату у 3200. Втім, розповідає, за ці гроші та без допомоги батьків прожити майже нереально. Сьогодні для молоді має бути в районі 5000, оскільки у Рівному потрібно платити за квартиру, за комунальні послуги, а вони є недешевими на даний час. Якщо працювати в Києві, потрібно мати доволі високу зарплатню, оскільки це Київ, велике місто, там набагато дорожчі квартири і там набагато дорожче життя. На мою думку, там десь потрібно отримувати в районі 10-15 тисяч, щоб буквально хоча б нормально жити, існувати. За даними Державної служби статистики, середня номінальна заробітня плата в Україні становить 7360 гривень. У столиці можна заробити 11 тисяч гривень. На Рівненщині цей показник суттєво нижчий і становить трохи більше 6 тисяч гривень. Традиційно для нашої області найбільш оплачуваними в червні 2017 року були працівники підприємств постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, де заробітна плата склала 11 147 гривень. Лісового господарства та лісозаготівель заробітна плата склала 8921 гривню. Виробництво електричного устаткування 8590 гривень, фінансової та страхової діяльності 8116 гривень. Найнижча заробітна плата зафіксована у працівників поштової та кур'єрської діяльності, яка складає 2873 гривні. З надання інших видів послуг 3526 гривень. Як не дивно, офіційно найбільше на Рівненщині отримують не рівняни, а жителі міста Вараж – майже 12 тисяч гривень. В свою чергу, найнижчий рівень оплати праці у Корецькому районі – 4 тисячі гривень. Втім, незважаючи на місце проживання, всі мріють про європейський рівень заробітної плати. Це 15 тисяч приблизно, должно бути так, не менше 15 тисяч, тому що це, щоб, десь там, це ж 15 тисяч – це 500 десь євро. Це там такі зарплати, там, можна сказати, як допомога є свого роду. 15 тисяч – це як допомога свого роду, в них там 500 євро, там 600, 700. 10 тисяч – це так, щоб пенсіонер мог прожити, а молодіж, звісно, ще й мало є. У них дітки маленькі, потреби більше. Приблизно 8 тисяч, думаю. Буде вистачати на все, наприклад, знімати житло, на харчування і на одяг. Ну, це якщо в такому місці, як Рівне. Наприклад, якщо в Києві, то це треба збільшити в 2-3 рази. 25 тисяч. А тому що все дорого. Ви подивіться, все дорого. В нас в Європі не так дорого, як в нас в Україні.
Що стосується Європи, то за даними інтернет-енциклопедії Вікіпедії, жителі Швейцарії, Данії, Швеції мають середньомісячну заробітну плату понад 3 тисячі євро. Франції, Великобританії, Іспанії, Австрії та Німеччини – від 1500 до 3 тисяч євро. Польщі, Литви, Греції – від 600 до 1500 євро. Болгарії, України, Сербії та Молдови – нижче 600 євро. Відтак українцям є до чого прагнути. Анастасія Кучеренко, Євген Морончук. Новини Рівного. Прокинувшись, вони пробігають кілька кілометрів. Тоді повертаються у табір. Це учасники військово-патріотичного вишколу, який відбувся на Зборівщині. Мальовнича галявина посеред лісу. Тут у наметах діти середнього та старшого шкільного віку живуть 3 дні. Тренуються, гартуються та відпочивають. Тут все, да, так дуже по-дорослому, вночі їм спокійно спати не дають, весь час якісь алярми бувають. Ранок, звісно, починається з руханки, потім сніданок, потім, коли діти трошки перепочинуть, власне, починаються заняття. В програму підготовки входить ціла велика така складова психологічна підготовка, щоб вони ні висоти, ні вогню не боялися, ні звуку пострілу. Такі вишколи тут проводять регулярно. Це планова робота з підготовки військово-патріотичної молоді з Борівського району. Це все робиться для того, щоб в нас тяжкий час, так як в нас в Україні зараз йде війна, вони розуміли, що в будь-який момент можуть сюди прийти вороги, і вони мали хоча б базові знання роботи зі зброєю, базові знання роботи з холодною зброєю, базові знання рукопашу, щоб вони могли пробігати там декілька кілометрів, щоб могли витримувати фізичне навантаження і були дисциплінованими. Цього разу тут дівчат більше, аніж хлопців. Проте, кажуть організатори, представники слабкої статі ні в чому не поступаються сильній. На рівні косять чи рубають дрова, виконують завдання інструкторів. Кожен учасник вишколу отримує позивний. Каріну зі Зборова назвали «Пантерою». У мене назва «Пантера» асоціюється з якоюсь хитрістю такою, якийсь Фоксі, таке щось. І мені, чесно, тут дуже подобається, і подобається, як до мене тут ставляться. І я дуже рада, що я сюди попала. Я просто після 11 класу хочу в воєнний поступати, і мені якби дуже важливо, хоча б на тих 3 дні зрозуміти, чи я витримаю. За правопорушення, присідання, віджимання чи планка. Так дітей вчать дисципліни. Їх формують в рої, аби вони здружились між собою та були згуртованими. Такі вишколи, зазначають організатори, допомагають вивчити речі, не закладені в шкільну програму. Якщо нападають на нас, як правильно потрібно лягати, стріляти. Ватру навчилися, як ватру ставити, вчора опалили ватру. І вже дуже багато взагалі цікавого. Дуже сподобалось мені. Дуже цікаво, якщо буде на другий рік ще, то обов'язково сюди приїду. Діти – це наше майбутнє, і саме завдяки тому, що ми зараз складаємо дітей, тим навичкам, які ми їм даємо, ми в подальшому здобудемо сильних, мотивованих, патріотично свідомих, духовно розвинутих і, головне, сильних дітей, які стануть дорослими, які будуть будувати свої сім'ї, які будуть, можливо, тримати зброю в руках, але всі, я однозначно впевнений в тому, що кожен з цих присутніх учасників вишколу при будь-якій потребі буде готовий ставати на захист свого дому, на захист своєї сім'ї та родини. Цей вишкіл на Зборівщині присвячений 75-річчю з нагоди створення Української повстанської армії. Мистецтво заплакало. У приміщенні обласного художнього музею протікає дах, горище і навіть стіни. Наразі не можна сказати, що колекції, які зберігаються у фондах, в небезпеці. Але те, що є проблема – правда. Красиве панно, яке прикрашає стелю 3-го поверху, після останнього дощу почало мокріти. Директорка музею говорить, горище сухе, а тому не знають точно причину протікання. Панно на полотні олійними фарбами зроблено більше 100 років назад, і фарбовий шар уже почав відставати. Тобто воно нагально потребує реставрації. Але реставрувати панно без того, щоб відшукати причину і ліквідувати затікання, просто неможливо, тому що буде те саме далі. Якщо нічого не робити, просто відлущиться фарба і буде дерев'яний каркас, на який натягнуте старе полотно.
Якщо дивитися не тільки на експонати, але і на стіни та стелю приміщення, де вони виставлені, стають видимими розводи, плями та трохи облуплена штукатурка. Набагато гірша ситуація у фондах. Там є частини приміщень, які просто заливає. Наприклад, у кабінеті заступника директора музею робочий стіл з комп'ютером довелося пересунути. Там ринва водостічна з тої сторони, з вулиці. Очевидно, вона не встигає приймати воду. Ще одна окраса художнього музею – скляна стеля. Вона також потребує негайної реставрації. Якщо подивитися отак от через це скло, до речі, воно таке брудне, але помити ми його ніяк не можемо, тому що дуже крихка сама основа. Вже метал дуже крихкий, йому більше 100 років, і він не витримує ваги. От якщо через нього подивитися, ми бачимо отой, ну так би мовити, скляний купол, який під час капітального ремонту був накритий, ну будівничі його тоді називали мерлоном. Мерлон. Ну, це такий пластик. Напевно, найдешевший, тому що за цей час він встиг уже дуже сильно зіпсуватися. От ті непрозорі листи, оце і є той самий мерлон. Там, де є прозорі частини, через які ми зараз бачимо небо чистеньке, оце ті частини, які просто здуло вітром, і ми їх не знайшли, щоб покласти назад, бо ті, що ми знаходимо, ми кладемо назад на силікон. Але ці ми вже не знайшли, тому ми замовляли власними силами нове покриття. Коли починається мова про ремонт або принаймні укладання кошторису, чиновники розводять руками. Приміщення, де розташований музей, перебуває на балансі міста, а от установа «Художній музей» підпорядковується Чернівецькій області. На часі приміщення належить міській раді, міській територіальній громаді. І дуже би просила депутатів міської ради позитивно проголосувати за те, щоб виділити кошти на капітальний ремонт приміщення художнього музею, оскільки ми викликали експертну службу із Києва, зі Львова. Професійні експерти обстежували приміщення, вони готові дати своє заключення. Звичайно, це коштує гроші. Точну кількість грошей сказати не може ніхто. Втрачені схеми водопроводу та опалення, а тому іноді волога проступає просто зі стіни. Хоча поверх не останній, а навкруги все сухе. Не можна починати ремонт, треба починати реставрацію, а до того проектно-кошторисна документація. Міська влада виділила комісію, яка поки що не надала жодних письмових висновків свого обстеження. Але в телефонній розмові з журналістами підтвердили – грошей наразі немає. Підтверджує це і директорка музею. Я так бачу, що у нас єдиний вихід – сподіватися на підтримку громадськості. Можливо, на тиск громадськості. Не хотілося б тільки цим жити, але ми змушені щось робити, якщо нікому не цікаво таке становище, нікому не цікаво утримання цієї будівлі, то лишається її утримувати самим музейникам. Прикро, що так сталося, звичайно, переживаємо за кожну річ, за те, що там зберігається у художньому музеї. Наразі він насправді потребує капітального ремонту, для того, щоб і зали виглядали інакше, і щоб не було проблем із затіканням. Створена постійна комісія, яка за цим стежитиме. Так. За результатами роботи комісії обласного управління культури планується розробити хоч якісь документи, які б давали можливість шукати фінансування. Сам по собі художній музей – установа неприбуткова. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вони вирішили не просто популяризувати улюблений вид інтелектуального спорту, а ще й створити небачену досі туристичну родзинку. В Івано-Франківську юні ентузіасти хочуть скласти головний символ міста із кубиків Рубика. Два, три, погнали. Ми не з кубів виграли.
Світ кубінг. Саме так, пояснює автор ідеї, 14-річний Данило, називається їхнє захоплення. Складанням кубиків на швидкість хлопець займається вже 2 роки. До улюбленої справи навіть долучив друзів. Тепер усі гуртом вирішили популяризувати цю справу поміж франківських підлітків, бо переконані, це не просто цікаво, але ще й корисно. Вона відволікає і також розвиває логічне мислення, абстрактне, цілеспрямованість і багато всього іншого. І дає можливість спілкуватися з однодумцями і більше часу проводити навіть на свіжому повітрі. На все про все кілька секунд. Тут діляться досвідом хлопці, усе вирішують формули і багатогодинні тренування. Спочатку, щоб скласти кубик Рубіка, треба скласти хрест. Я складаю зразу правильний хрест, а потім треба поступово складати хрест на якійсь стороні, потім заганяти кути, а потім ребра. І вже починає робитися два поверхи. Найлегше скласти класичний кубик 3х3, а ось це мегамінкс – один із найскладніших, тому що має удвічі більше сторін, ніж у традиційного, і 5 кутів. Мало того, що 12, то ще й п'ятикутний. На початку дуже тяжко, тому що треба знайти підходяще ребро або кутик і підставити його. А щоб знайти, то на це йде певний час. Та просто управлятися у складанні на швидкість цим друзям уже не цікаво. Хлопці вирішили підтримати товариша і створити із кубиків незвичну атракцію. За допомогою іграшок хочуть відобразити головний символ міста – ратушу. Розповідають, виглядатиме це як вишиванка. Щоправда, процес значно складніший. Якщо, наприклад, вишивати якісь картини нитками, то сама картина буде виглядати з таких маленьких хрестиків. Так. А якщо робити картину з кубіка Рубіка, треба буде для чіткого зображення багато кубіків. І це буде виглядати так, наприклад, що подібно до вишивки, також буде багато елементів. Кожний кубік буде якось по-інакшому запутаний, щоб воно, якщо правильно розкласти, видавало якесь гарне зображення. Загалом на картину знадобиться 110 кубиків. От тільки грошей на те, аби їх купити, з підкубером катастрофічно бракує. Тож просять усіх, кому ця ідея цікава, підтримати їх. Я знаю, що це звучить масштабно, 110 кубиків, але я підрахував, і ця картина виходить 55 см на 60,5. Це дуже мала. Тому я надію, що ми зберемо більше коштів, щоб скласти більшу картину, і вона буде виглядати навіть чіткіше, бо більше буде кубиків, і це буде краще зорієнтуватись і масштабніше. На втілення незвичної ідеї хлопцям треба 3000 гривень. Зібрати вдалося лише трохи менше половини від цієї суми. Та хлопці не здаються і вірять. З підтримкою небайдужих вони таки реалізують мрію. І їхня незвична картина згодом прикрасить один із місцевих музеїв. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402. Річне навчання дітей-переселенців та атовців в Литві завершилося. 15 восьмикласників повернулися додому з міжнародної гімназії Вільнюса. Це вже третя організована поїздка для школярів. Для нас дуже важливо, що в групі, яка состоїть із 10 представників Дніпропетровської області і 5 представників інших регіонів України, якраз проходили навчання діти загиблих воїнів АТО, а також діти внутрішньо переміщених ліц. Для підлітків зі складною історією це унікальна можливість побачити світ, познайомитися з однолітками з інших країн і, головне, отримати якісну європейську освіту. Трьом нашим відмінникам запропонували продовжити навчання за поглибленою програмою. Така форма допомоги сім'ям пострадавших – це, мабуть, найкраще, коли є не якісь гроші або продуктові пакети, хоча, може бути, це теж добре, а от саме, наприклад, навчання за границею, да? Подивитися. Я би не могла, мабуть, організувати таку поїздку, а тим більше я точно би не змогла організувати його перебування в течение року, посещення там музеев, выставок, где они там на телевидении были. Ну, очень много интересных было встреч, поэтому я думаю, что это здорово. Завдяки такому досвіду підлітки мали час для того, аби спланувати своє майбутнє. Діти повернулися додому задоволені. В них була цікава розважальна програма. За цей год мені дуже понравилось. Я наповнився більше нових чувств, емоцій. Дуже було багато екскурсій. Це, як-то, більше, знаєте, як міняється
изображение. Очень хорошо. Вкусно готовили, еда. Отдых вообще хорошо. Это все организовали. Огромное спасибо за этот проект. Это огромные возможности, которые мне дали за год. Я увидела Європу, європейську жизнь, змінилась. Цей проєкт для дітей-переселенців і атовців у Вільнюсі продовжиться. Вже у вересні до Литви поїдуть ще 15 учнів. Об'єктив, 27 канал. Віднайдена оборонна стіна міста ззовні та зсередини була вимурована з тесаного каменю. Її ширина понад 2,5 метри. Кладка типова для середньовіччя. Поки що археологи знайшли лише один край муру. На ньому цікаву деталь, яка потребує подальших досліджень. Дуже вузенька бійниця. Це бійниця. Бійниця, але такі вузькі бійниці робилися для стрільби з луків. Но тут вона не в'яжеться, тому що вони мали бути вище по муру. Ну, десь хоча б на рівні, там, де фундамент замку закінчується, от там би вони хоча б там мали бути, починатися. А воно тут внизу. Є й інша версія, що це бійниця щілинного типу для стрільби з мушкетів. Більше про оборонний мур стане відомо, коли археологи розкопають трохи більше. Його нижня частина знаходиться приблизно на рівні сучасної набережної. Внутрішня стіна – майже під стінами замку. Це перший такий результат, особливо він візуально гарно сприймається. Ну, але з тим, що нас чекає, з тими відкриттями, з тими знахідками, це, мабуть, буде найменший результат. Деякі напрацювання вже є, і ми знаємо, що ми хочемо знайти, і ми впевнені, що ми знайдемо. Чи цього року, чи наступного, але вони будуть, і вони докорінно змінять багато позицій про історію Тернополя. Розкопки на цій ділянці продовжать. Їх розширять і до сходів. Ми дуже сподіваємося на те, що ми побачимо продовження нашого муру далі за сходами. Дуже сподіваємося на те, що зможемо, скажімо, показати ті об'єкти, які були з боку замку, а там були дві будівлі. З цією метою йде, скажімо, діалог з старожилами міста Тернополя, які показують, де власне була вулиця вниз, де закінчувалися мури, де йде власне продовження мурів біля перинатального центру. На території Тернополя масштабних розкопок не було взагалі, кажуть археологи. Оскільки Друга світова війна практично знищила місто, кожен туристичний об'єкт тут дуже цінний. Ми вивчили досвід європейських міст, які мають там тривалі розкопки, які вкладалися в дуже великий ресурс, особливо наших, скажімо, польських колег. І всюди це супроводжувалося певними позитивними речами в економіці міст і тих регіонів, які відкривають такі туристичні атракції.